П'ятеро людей загинули, ще двоє травмовані в аварії на Кіровоградщині. На світанку вазівська дев'ятка з невідомих наразі причин виїхала на зустрічну смугу, де саме рухався вантажний мікроавтобус «Мерседес». Сила лобового зіткнення була такою, що легковик буквально розчавило. За інерцією «Мерседес» протягнув те, що залишилося від вази, ще метрів 10. Шансів вижити у пасажирів легковика не було. Водій та четверо пасажирів «Жигулів», двоє юнаків та двоє дівчат віком від 22 до 24 років загинули одразу. Серед них і двоє правоохоронців, які перебували поза службою, дільничний інспектор та слідчий Знам'янського міськвідділу міліції. Водій та пасажир мікроавтобуса з травмами в лікарні.